Не передбачено грошове забезпечення добровольця. Хоча в нормативному документі це прописано. Фінансується за рахунок місцевого бюджету та інших джерел, які не заборонені законодавством. Коли ми піднімаємо питання, можливо, щось допомогти добровольцям, це оплата проїзду, можливо, це оплата харчування. Якщо людина заступає на добу, трьохразове харчування повинно бути. Ну, без цього ніяк. І для того, щоб людина хоча б з дому не виносила і не платила за переїзд, за закупівлю деяких речей, які їм потрібні на добу, було прийнято і воно діє. На сесії міської ради було прийнято рішення про, скажімо, заохочення грошовою допомогою, щорічною грошовою допомогою 30 тисяч. Це не зарплата кожного місяця. Раз в рік нам виділяється 30 тисяч гривень.